Коронавірус продовжує збільшувати цифри. В останній день вересня в Одеській області зафіксували 696 нових випадків коронавірусу. Серед хворих – 322 одесити. Регіон знову посів лідерську позицію антирейтингу, однак цього разу за летальністю. 30 вересня від ускладнень коронавірусу померли 27 жителів області. Кількість видужалих значно менша, ніж раніше. Лише 66 осіб змогли побороти недугу. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, на Одещині зайняті трохи більше ніж 62% ковідних ліжок. В Одесі вільними залишилося лише 74 місця. Не дивлячись на таку негативну динаміку захворюваності, в області триває вакцинальна кампанія. Минулої доби першу дозу щеплення проти коронавірусу отримали 5170 осіб. Завершили курс імунізації ще майже 3000 людей. В Одесі продовжують працювати центри масової вакцинації. Станом на 1 жовтня вже розгорнуто 14 центрів щеплення. Усі вони розташовані у різних районах міста. Крім цього, нещодавно відкрилося ще два пункти у торговельних центрах «Сіті-центр» у Суворовському та Київському районах.